випадкова людина в спорті. Розслабся і біжи. Пропрацював свої комплекси. Дам всім хана просто. У мене одна футболка, я не бігаю 4 роки. Готовка. Мені хотілося кинути камінюку в цю людину. Не зразково. Безкоштовно я не поїду. Я вже не гордий, я поїду. Потім поняв, що всім повіда. Насрать. Без зайвої скромності можу сказати, що в нас ідеальна родина. Якщо я пообіцяв, я зробив. Боже, можна я тобі буду платити, щоб ти з мене звідти? Коли базові потреби не закриті, то, не до змагань людям. Наш тоді їхати, бігти, страждати. Це все, мандраж, пульс, все. Атлетика, всі діла. А може і не варто любити біг. Так, друзі, всім привіт на годиннику. 8 година ранку, де головного чемпіонату України 2 дні. І у нас в гостях Євген Гуцул, дворазовий чемпіон європейських ігор, багаторазовий чемпіон та призер України з бігу на 800 метрів, на 400 метрів і з естафетного бігу 4 по 400. Женя, давай сьогодні будемо говорити про наші довгі середні дистанції. Ну, ти більш до середньої дистанції, але досвід довгих, я думаю, в тебе також 100% там десь на юніорських молодіжних роках був. Розкажи, будь ласка, чому 800 називають довгим спринтом, і як тобі, особисто тобі, за відчуттям 800 відрізняється від більш коротких дистанцій? Тому що, умовно, для любителів є там 100 метрів, за скільки ти біжиш сотку. Да, і марафон. Розкажи про свою дистанцію, розкажи, як ти себе почуваєш от зараз, бігаючи її стільки років. Ну, по-перше, привіт, і давай відразу розставимо крапки над «і», що ніякого досвіду довгих дистанцій в мене немає, тому що мої... Тому що, по-перше, і... По-друге, юніорського спорту мене також, в принципі, не було як такого, тому що я пізно почав. І весь всі мої юніорські роки, які я там встиг зачепити, вони прийшли у форматі спринту. Тобто це було 400-200 метрів, ніяким 800 і не пахло. І коли мені казали, що, може, ти спробуєш 800, то мені хотілося кинути камінюку в цю людину, бо я вважав, що це не те, що мені потрібно. І, власне, до другої частини питання, чому довгий спринт, тому що насправді швидкість на 800 метрів така, можна сказати, прям висока для тих людей, які бігають там 200-400, але вона дійсно висока, тому що це інший режим роботи організму, ніж там далі 1,5 кілометра, там 1500 метрів. П'ять тисяч, 10 тисяч – це зовсім трошки інша історія. І, відповідно, ти біжиш і швидко, але при цьому вже трошки й довго. В чому різниця? Якщо так візьмемо глобально, для того, щоб було добре людям зрозуміло, після 400 метрів рубає сильно, але не довго, то після 800 рубає трішки м'якше, але набагато довше. То відходиш ти трішки довше від цього всього діла, але трішки дійсно м'якше, ніж після 400. А як ти прийшов взагалі до цієї дистанції, якщо ти кажеш, що 200-400 – це потолок, а тут бац, і 800 метрів дуже багато і на дуже класному рівні бігав? Та то ж так і прийшов, бо коли мені вже було 26, і ми зрозуміли, що з тренером, що в принципі вже використали всі свої ідеї для розвитку 400 метрів, для розвитку швидкості, перш за все, сили, силових якихось показників, але результат не ріс, не зростав, і я розумів, що це, ну, це рівень учасника чемпіонатів Європи, це все класно, естафети, але хотілося більшого, і хотілося як мінімум спробувати, щоб в майбутньому знати, що от я легкий атлет, і використав усі можливості, всі нагоди, які в мене були, тому що дійсно в мене біг такий трохи був середньовицький, можна сказати, тому що я дещо програвав саме по швидкісно-силовим показникам своїм хлопцям-конкурентам, але вигравав з точки зору витривалості. Тому було логічно спробувати, і я перейшов. Не скажу, що все вдалося, звичайно, багато, ну, я очікував від себе більшого набагато, як, мабуть, і всі спортсмени нормальні. Але, тим не менше, що маємо, то маємо. Я вважаю, що в мене була нормальна кар'єра, і вона продовжується, на щастя. Була, так, я стільки хотіла сказати, альо. Так. Я маю на увазі ті роки, що вже пройшли, тому, так, як мінімум, так цікавіше. Я спробую там і там. Скажи, як ти оцінюєш рівень середніх дистанцій в Україні? Тому що, на мою думку, іноді витривалість, вона, типа, грибе. От прямо вона вигрібає за всіх. Що з середніми дистанціями в Україні зараз, і чому світовий рівень набагато вищий, ніж зараз в Україні? Ну, давай так. Я, по-перше, буде, мабуть, негарно, якщо я буду розповідати про рівень інших спортсменів. Це буде, як мінімум, неетично з мого боку перед ними. Тому краще відразу про другу частину. Ну, насправді, от ми зараз були на чемпіонаті Європи, от, і ми часто там в кімнату приходимо, сідаємо, і от чому так? Чому весь світ біжить? Насправді, це стосується не тільки середньої дистанції. Зараз космічно виріс рівень результатів у всіх видах. Притому це здавало би парадоксально, тому що, ну, там ні для кого не секрет, чи там років 20-15 тому це була ера фармакології, допінгу,
світовому спорті, але зараз це все, на щастя, відходить у минуле. І незважаючи на це, результати ростуть, середній вік росте, тривалість кар'єри зростає і... Відповідно, постає питання, чому так? Я думаю, десь якісь це методичні засади, методичні умови, масовість, 100% масовість, тому що в нас стільки людей не йде в спорт, і це зрозуміло, чому люди не йдуть в спорт в нашій країні, а чому в інших країнах йдуть більше. Більше спортивних споруд, красивіше це все виглядає, вищий рівень матеріального забезпечення, як на дитячому рівні, так і вже і на дорослому. Тому я вважаю, що десь тут треба шукати причину, але це однозначно така тема для більш глибокої розмови і, ну, тут треба сідати і розбиратися, як кажуть. Скажи, будь ласка, багато людей, і так і є, в принципі, вважають, що середні довгі дистанції – це от біг для коронні, для темношкірих атлетів дистанції. Чи згоден ти з цим, чи це залежить все ж таки від самого спортсмена? Тому що я знаю теорії, що там у кенійців, знаєш, сухожилля довше, тому вони біжать, тому що вони живуть на висоті, тому що вони в школу бігають. От на висоті. От мені здається, що висота – це прям такий фактор, який... Бо, ну, я там знаю друзів, які живуть на висоті не там на шкірі нашої раси, не ельфи, не нашої людської раси, то вони, от хто живе на висоті, дійсно, це вже трошки інша кров, трошки інші показники і набагато вища витривалість, ніж у нас. Тому цей фактор однозначно присутній, і я вважаю, та ж сама причина, і там одна, скажімо, один із факторів, це однозначно висота, тому що там темношкірі, ми ж не говоримо про всіх там темношкірих, це Кенія, Ефіопія, це ні для кого не секрет. І ці люди живуть на висоті, і, ну, сухожилля, чесно, не міряв з лінійкою, не ходив але забув лінійку якраз взяти. Один раз в житті був на зборах в Кенії, якраз забув лінійку. А ти був в Кенії? Один раз, так, в 2021 році. Як тобі от ефект? Тому що Кенія для багатьох стає або дуже класним моментом, який потім дає класний результат, або переломним моментом, який просто ламає і нічого не продовжується. Я просто знаю такі випадки. Ні, це було, я однозначно не можу сказати, що це був поганий ефект. Я після того показав другий результат в своїй кар'єрі, тобто там буквально 0,27 там мені не вистачило до особистого рекорду, до свого. І взагалі був хороший сезон, але, скажімо так, не настільки хороший, як я того чекав, бо я чекав прям, знаєш, що в мене буде зараз Олімпіада, нормативи, там особисті рекорди, 1:45, все. Але цього не було. Але дійсно був один із двох моїх найкращих сезонів, тому я не можу нічого поганого про Кенію сказати. Тому що, ну, треба розуміти, що горе не горе, ну, але, ну, є якісь, можливо, внутрішні обмеження, не знаю, фізичні, психологічні, ще якісь, можливо, якісь зовнішні фактори, які заважають десь реалізуватися. Тому, ну, я не вважаю, що буває так. Ти поїхав якесь чарівне місце, приїхав і всіх переміг. Ну, такого точно не буває. Але було прикольно. Я так в Киргізію їхала, маленька ще була, думаю, все, зараз я приїду, дам всім хана просто. Ну, до речі, але воно так не працює взагалі, походу. Але, до речі, після Киргізії, після Киргизстану я двічі був там на зборах, тричі там був на зборах, і тричі класно після того виступав, завжди по особистим рекордам. Тому. А який улюблений, от якщо по горах брати, і український включаємо, там висота не така висока, от який улюблений збір, на якій висоті, яка місцевість? Ну, давай так, в українських ніколи не був, якщо чесно, жодного разу. А в Рохту це що, не їздив? Ти не їздив в Рохту? Я не їздив в Рохту, ні. Я не їздив ні в Рохту, ні в Сянки. Я такий... І більше того, я тобі ще скажу, що... Все слово в мене не закінчилося. Я тобі ще скажу, що я до війни в Ялті в нічному клубі не був. Так, хто? Не був в клубі в Ялті, то я не був. Старше покоління спортсменів розуміє, наскільки я... Допотопний чувак. А чого ти не їздив? Як це? Всі їздять в Рохту? В клуб? А. В клуб це може ще я зрозумію. Чесно, не знаю. Якось на мене немає прям такої відповіді на це питання. Мабуть, одного разу запрошував, але, ну, по-перше, я не дуже люблю бігати по асфальту. У мене там починаються проблеми з ахілами відразу, а там якби більше бігати немає, де, наскільки я розумію. Тому це, мабуть, такий основний фактор, що я там ні разу не був. Була один раз думка поїхати в Сянки, але там теж трохи не склалося, чесно кажучи, з фінансової точки зору, бо там за свій рахунок хотів їхати. Uh-huh. Ну і так, в принципі, все. Виїжджали туди, в нас намагалися виїжджати туди, де є нормальна висота, де високо і де є стадіон, в принципі, по можливості. В Киргизстані його немає, але це був такий виняток. Там були централізовані збори, ми туди виїжджали командою і, в принципі, ну, там було круто мені там. Скажи, ти сказав за фінансову частину, що типу, ти відмовився через те, що, ну, там, за свій рахунок треба було їхати. Зараз в світі, в Європі і вже давно, в принципі, існують бігові клуби. Як ти ставишся до цієї історії? І знову ж таки питання, чого їх нема в нас в Україні на такому рівні, як вони є в Європі, в світі? Давай так, нас їх нема не на то, що на такому рівні, нас їх просто нема, як я вважаю. Так, от, є любительські бігові клуби, але це трошки інша історія. Але дійсно, я тільки позитивно до цього відношусь. Я задоволенням
прийняв би ситуацію, коли спортсмен не залежить ніяким чином від там, не знаю, федерації свого виду спорту, міністерства свого, але от в нього є свій клуб, який вирішує його там якісь питання. Не просто вирішує його питання, а це, ну, як я розумію, це взаємовигідна співпраця і підтримує, і, ну, дійсно круто, бо часто буває, я, ну, займаюся сам своїми змаганнями, організацією змагань, часто я приїжджаю, я плачу свої кошти там за якусь там дорогу, там ще за щось, а за людей платить клуб, тому це, звичайно, це набагато зручніше, але навіть головне саме не це, головне це масовість. Тому що ми приїжджаємо на, знову ж таки, на змагання в маленьке містечко, де проживає там по 15 тисяч людей. Я бачу ці секції дітей, приходить по 50 діток, всі в однаковій формі, всі там в однакових костюмах. Ну, це дійсно круто. Чому в нас це не працює? Ну, якщо чесно, я не дуже розумію. Тому що, ну, можливо, ми не вміємо продавати наш вид спорту, тому що все-таки за кордоном набагато більше, ну, не мені розповідати, ну, набагато більше інтерес завжди і глядацький, і спонсорський, і учасницький, тому що дітки йдуть займатися, з цих діток виростають юніори, з юніорів виростають дорослі спортсмени, які потім якби виступають, і за ті ж самі клуби, які ведуть їх там від там 5-6 років до дорослого спорту. І так само і змагання. От, ну, ми часто кажемо там, потрібні міжнародні старти, але чому в нас їх немає? Їх ніколи не було. Питання не в війні. Їх до війни теж ніколи не було. Були там зірки Жердини ще в Донецьку, там ще. Типу, міжнародні на території України проводились? Так. А в нас ніколи не проводилось, так? Ну, я не знаю ніякі змагання. Турні. Там якісь стрибкові проводились пару разів, так, було. Але щоб от прям приїхали іноземні спортсмени, як за кордоном, так приїжджають спортсмени з різних країн. Це питання, так. Я призовів, в нас таких стартів ніколи не було. Хоча такі старти є в таких країнах, як там, не знаю, Боснія-Герцеговина, Словенія, тобто це не Австрія, це не є легкоатлетичні країни, але чомусь там люди зацікавлені, це повні стадіони, це десь там, знаєш, барбекю, там глядачі п'ють пиво, там класно проводять час з сім'ями, з дітками, така атмосфера дуже класна, я дуже люблю такі змагання. У нас, на жаль, цього немає, і, ну, чому? Я колись, ну, ми іноді шукав пояснення. Іноді говорю на тему з людьми, які поза спортом, знаєш, щоб почути. Ну, бо звісно, ми як це вважаємо, ми такі класні, у нас такий класний спорт. Атлетика. Дайте нам гроші, забийте стадіон олімпійський, хай буде 80 тисяч людей, там все спонсори. Але, ну, а мені часто кажуть, то важе, ну, не цікаво, бігають люди там. Ми не розуміємо там. Ну, футбол зрозуміло, хто забив, хто не забив. А у вас нічого не зрозуміло. Там 10 видів одночасно відбувається, іноді навпаки, між видами паузи. Але. Навіть якщо так, ну чомусь за кордоном це працює в інших країнах, тобто там вміють продавати цей продукт, або, можливо, ментальність інша. Ментальність, я от впевнена в цьому, тому що я скільки разів це вже була і їздила і на турніри, і так, я бачу, що вони приходять, знаєш, просто кайфануть від свого робочого, після свого чи там до свого робочого дня. От навіть на чемпіонаті Європи вболівають, сидить там, не знаю, норвежець, один норвежець побіг, він може, мені здається, навіть не знати його ім'я, але вони прям, ну, настільки вони включені в цей процес, і мені здається, що для них це велика розвага. А у нас оце працездатність, 8 ранку писати подкаст, пішов, 7 ранку встав на роботу, пішов, і типу, от треба, да. І там, мені здається, якраз все уходить на те, що люди розважаються, дивлячись будь-що, от реально будь-що. Тому що я була коли в Британії, в нас теж чоловік, в якого я жила, він просто сідав і легко атлетику ляпс, включав і дивиться. Я думаю, що у нас ніхто не дивиться, де наші трансляції? Так, там дійсно, і там дійсно, знаєш, ці дітки, які завжди там чекають, просять футболку, і їм не поясню, що та, ну, в мене одна футболка, я не бігаю 4 роки, там, ну, мовно, там, чи не 4, ладно, 2, але як мінімум на цих змаганнях в мене точно одна футболка. Вони просять ті футболки, просять ті номера з автографами. Автографи, їм все одно, який ти прибіг, їм просто прикольно, що ти от справжній спортсмен, для них це цікаво. Ці дітки прийдуть, подивляться, і вони через там 2 місяці підуть самі на секції, бо вони пам'ятають, що вони були на змаганнях, приїхали люди з України, з Кенії, там, я не знаю, з Африки, з Азії, з усіх країн, і це було круто, це було цікаво, особливо це, якщо ж там, я не знаю, манеж там, бо це дійсно виглядає дуже динамічно, видовищно, більш ніж там на маленьких стадіонах, наприклад. І ці дітки підуть на цю секцію, з них потім виростуть спортсмени, а ми потім сидимо, які потім закінчать кар'єру і організують такі самі змагання, на яких вони були в дитинстві. І десь воно якось так і працює. А у нас якось жодна з ланок цього циклу не працює. Це не те, що ми там погані чи не хороші. Це дійсно, мабуть, інша ментальність, і, можливо, знаєш, як піраміда потреб. Коли базові потреби не закриті, то не до змагань людям. От то що за базові потреби? Так, це в тізер треба. А скажи, будь ласка, ти багато спілкуєшся, навіть на чемпіонаті Європи ми стояли на розміночному полі, до тебе на стадіоні хтось дуже класний підлетів, я вас фоткала. Він, я думаю, теж в клубі. От в мене питання, чи може їх клуб перекуповувати? Знаєш, як в футболі, типу, який ти там, як і Пінкі Брідсен,
можуть тебе купити чи ні, чи не знаєш? Чесно кажучи, не знаю. Так, не буду тут розповідати, бо не знаю. Стосовно саме цього, це мій друг Абе, він із, знову ж таки, він з Боснії та Герцеговини. В них є атлетичний клуб Сараєво. Ну, Боснія, Герцеговина, це в них там два легкоатлета, один футболіст і, мабуть, на цьому все. Типу, ну, умовно, якщо про міжнародний рівень говоримо. Але в них є цей атлетичний клуб Сараєво. Там вони раз на рік проводять міжнародний старт. Він не високого рівня, але ну, я на нього їздив два рази. Там наш там з трибун Ярік Ісаченков теж туди їздив один раз. І це ну, дійсно прикольний такий, знаєш, душевний старт. Там є мінімальні якісь призові. Вони невеликі, там по 100, там по 150 євро. Це зрозуміло, там невеликі гроші, але вони все одно намагаються гроші туди залучити. Залучити ці кошти, якісь там футболочки подарують учасникам, тобто поселять нормальний готель, там десь там якісь там зроблять цікаві, я не знаю, місця, де можна повечеряти. І це дійсно такий старт. Ну, класний, і от є цей клуб, є цей спортсмен, який виїжджає от, дійсно не за свої кошти, а йому там клуб ці питання закриває, якщо десь не вистачає у організаторів цієї можливості. Тобто, угу. Ну. А скажи, а ти кажеш, що типа ну, не в призових, походу, справа. А чого ти тоді їдеш, якщо не в призових? На що тоді їхати, бігти, страждати, і що за 150 євро? Особисто я? Так. Ну давай так. Почнемо з того, що якщо а чого ти тоді, то давай тоді, а чого ти тоді взагалі бігаєш? Тому що якби рівень заробітку в легкій атлетиці він не є, якби. Не є. Він не є. Він не є, так. Він просто не є. Не є нормальним, скажімо так. Кожної людини, мабуть, є своє хобі, а коли тобі за твоє хобі ще й платять, то, мабуть, це ти щаслива людина, значить. Тому що ну, я дійсно кайфую від того, що я роблю. Як я часто кажу, що якби я міг бігати до 70, то я бігав, тому що мені це ніколи не набридне. Але ну, зрозуміло, що там в силу вікових якихось там обставин, фізіологічних, там рано чи пізно доведеться міняти діяльність. Але моя точка зору, знаєш, що гроші має бути стільки, щоб ти про них там не те, що прям не думав, але якщо думав, то не часто. Ми завжди за гроші продаємо свій вільний час, так? То я не хочу продавати свій вільний час за великі гроші і продати свій весь вільний час. Мені подобається моє життя, мені подобається подорожувати світом, бути здоровим, бути впевненим в собі, тому що спорт – це дійсно це конкуренція, азарт, адреналін, мандраж. Мені подобаються ці відчуття. Мені подобається, що в мене є багато вільного часу там, на родину, на сина. Там, тобто це теж круто, це теж фактор. Якщо говорити про ці ну, міжнародні змагання, то це дійсно те, від чого я отримую насолоду. Тому що ну, коли це так, якісь цікаві стадіончики, забити, вони знову ж можуть бути невеликі, але там багато людей, вони дивляться. Ти спілкуєшся з хлопцями з інших країн, ти постійно в цьому змаганні. Ну, і ти відчуваєш себе молодшим, навіть цей фактор, тому що ну, от ми були на останніх змаганнях в Словенії буквально тиждень тому. І... А, це ж ви повернулись, так? Так, так. Думала, чемпіонат Європи останній, забула. Ні, вже після того. Вже розганяли. Багато води утекло. І, знаєш, коли ми виходили на змагання, я так, ну, як завжди, це мандраж, нерви, це все, ці всі адреналін. І потім я дивлюсь, у мене там стояв хлопчик, якому 17 років. Ну, там було 5 лідерів, і там решта хлопців заповнена там своїми там. Знову ж таки, зі свого клубу, який організовується змагання, цих хлопців поставили, щоб вони набували досвіду, щоб вони бачили, як це все буває. І я думаю, блін, ну тут пацани, які родилися, коли я почав тренуватися, ну що мені нервувати, знаєш? Розслабся і біжи. Розслабся і біжи, так. І типу, ну і дійсно, ну потім там поспілкувався з одним з іншим, ну це дійсно круто, і ну, знаю, як це може не подобатись взагалі. А ти сказав, що це як хобі прозвучала фраза. Для тебе спорт завжди, оцей професійний спорт, був хобі? Чи все ж таки була мить, коли ти так, все? Чи ти не розділяєш? Я не розділяю, абсолютно, ні. Не розділяю, тому що, на моє розуміння, хобі – це те, чим тобі, чим би ти займався у вільний час, якби в тебе він був, так? Ну, от я б, мабуть, це б і робив би. Ну, я подорожував би світом, я б бігав, займався спортом. Ну, я все життя любив спорт, і мені так пощастило в житті, що я став одним із його просто учасників, а не тільки спостерігачів. Повертаємось до офіційних стартів. Наступний головний най-най-най-най-най – це Олімпійські ігри. Скажи, чи потрапляєш ти на них зі своїм результатом? І загалом в тебе вже був досвід Олімпійських ігор? Так, в мене був досвід, я вже тричі на них не потрапив. Не потрапив? Чи чотири. Не потрапив? 12-ти, ні, на Олімпіаді. А в Токіо ти не їздив? Ні, не був жодного разу на Олімпіаді. Підготовка. І, знаєш, в мене з Олімпіади такі складні відносини, бо я трохи завжди, знаєш, як прибіг на вокзал, провтикав потяг, і от він поїхав, а ти приходиш під наступний, а він знову їде. Типу, і от так кожні 4 роки цей цикл повторюється. Відбувається. Бо, типу, на 2012 рік це були перші Олімпійські ігри, на які вже в мене була ціль потрапити, на які я готувався. У нас був норматив тоді, ще була така норматив Б, але ну це не важливо. Був норматив 45-90, якого вистачало для того, щоб на них поїхати. На 2012 рік я не встиг. На 16-й я вже біг 45-90, але норматив став 45-40, так, я знову не встиг. Потім я перейшов на 800 метрів,
знову ж таки, 4 роки пройшло, і за ці 4 роки ввели таку дисципліну, як 4 по 400 мікс. Це коли біжить естафету два хлопці, дві дівчини. Раніше, скажімо, в мої часи, так, як всі олдскульні, як олдскульні чуваки кажуть, в мої часи такої не було. І якби в мої часи така була дисципліна, ми б до неї там потрапляли, ну, без проблем, тому що тоді бігла два, я і ще там, і Віталік Бутей, ми бігли по 45, там, хай хоч з великим, але там по 45 секунд. Були сильні дівчата, там була тоді Оля Земляк, фіналістка олімпійських ігор по 51 секунді. Ну, власне, і зараз мікс теж потрапляє, є ліцензія на Олімпіаду, тобто мікс – це боєздатна команда, бо, на жаль, в чоловічій естафеті нам завжди не вистачало зібрати 4 сильних атлета, щоб відібратися. І, тобто, якби я залишився, можливо, на своїй дистанції, або якби її ввели на 4 роки раніше, я б вже спокійно відбігав би в Олімпіаду, перехрестився б вже і потрішечку собі вже б заспокоївся. А так виходить знову. А були сподівання, що, блін, давай, Жека, це останній там шанс, я зможу? На минулу Олімпіаду, звичайно, бо, ну, скажімо так, у нас є олімпійський рейтинг, згідно якого 48 найкращих потрапляє на Олімпіаду. І, ну, за всіма як законами жанра, на початок останнього року відбору я був 49-й. Як книжка пише, так. Але потім я трошки по сезону, по-перше, трошки я опустився. По-друге, там у нас зайняли багато місць, як ми називаємо, пільговики. Люди, які отримують грін-кард, і саме чомусь на 800 їх там було 4 чоловіка. Ну, як я вважаю, з 48 4 допустити просто. Це люди, які із країн, які розвиваються, якби де немає нормативів, немає високих результатів, і от ними заповнюють ці квоти. Так, тобто кожна країна, в якої немає жодного нормативу взагалі по легкій атлетиці, вони мають право виставити одного спортсмена свого самого найсильнішого на його вид. І от чомусь саме 4 країни, це були 800-метровики, і, знаєш, слава Богу, що я не був тим 47-46, що мене не вибив якийсь палестинець, там, я при всій повазі, ну, це просто перша країна, яка мені, ну, на думку спала, або якась, не знаю, інша країна, а дійсно хлопці, які бігли, там, мали результати світового рівня, і вони не змогли поїхати просто, бо його місце посіли такі люди. Ну, я цього не дуже розумію з спортивної точки зору, я там став якийсь 50 якийсь підсумку, і знову ж таки не потрапив на Олімпіаду. Ну і зараз вже знову, якби, вже там... 24-й рік, історія повторюється. Так, я вже насправді нікуди не збирався, я вже давно заспокоївся з цими олімпіадами, що в мене в житті її не буде. Тут так вийшло, що в мене як раптово з'явилася швидкість, звідки в цьому сезоні. Я почав стартувати на 400, іначе знову десь там недалеко... Біля нормативу. Так, недалеко біля нормативу. Не біля нормативу, але це вже йде мова про запасне місце в естафеті. Я вже, знаєш, раніше був гордий, казав, не хочу їх запасним, я або біжу, або не біжу. То зараз, типу, мені вже там 52 роки, я вже не гордий, я поїду. Беріть. Шведський стол сіділа. Ну, ні, мені справді хочеться дійсно бути частиною команди, бо я от навіть на чемпіонаті Європи я вперше в житті був запасним. І, ну, я зрозумів, що нічого тут такого немає. Знаєш, це наші внутрішні комплекси якісь. Якщо раніше думав, о, мені стидно, на мене всі дивляться, там, то це приїхав запасний, то зараз... Потім поняв, що всім пофіда. Насрать, так. Ну, типу, приїхав, то й приїхав. Ти або нормальна людина, або ні. Тебе або поважають, або ні. Незалежно від того, як ти біжиш, що ти робиш взагалі. Ну, мабуть, від того, що ти робиш взагалі, повага і формується, але точно не від твоїх результатів. А скажи, я пам'ятаю цей момент, типу, ви дуже... прикольно відібрали себе естафетно. Розкажи, як це відбулось на Європі, тому що, умовно, ти ж теж міг бігти, але... Прикольно відібрала себе естафетно, це так, ви самі створили собі відбор в умовах чемпіонату Європи, хто буде бігти естафету. Хто не знає взагалі про ситуацію. Так, був командний чемпіонат України, і зазвичай там перша четвірка там потрапляє на склад естафетної команди. І в нас так вийшло, що були місця дуже близькі, там ми пробігли там буквально в діапазоні там 25, мабуть, сотих, пробігло 3 учасники. Як формально там можна було взяти там по місцям, але було прийнято рішення, якби я програв цим, скажімо, я став п'ятий, тобто їде 4. Я в команді, я став п'ятий, але я програв четвертому 0,09 секунди. І потім був відбірковий старт на чемпіонаті Балканських асоціацій. Uh-huh. Це були змагання, на яких ми мали показати результат, достатній для потрапляння на Європу. І там вирішили поставити мене як більш досвідченого, щоб не було ніяких проблем з передачею паличок, тому що у нас вона відпрацьована ще з 90-х років. І вона якби відпрацьована. 20-го століття.
вона давно відпрацьована, типу, знали, що я там не затоплю, і поставили мене бігти цю естафету. Ми завдання виконали, перемогли на тих змаганнях. Там не дуже високий був результат, але достатньо для того, щоб потрапити на Європу. І відповідно, вже ближче до чемпіонату, зрозуміло, що там хлопці молодші, їм теж хочеться виступити, тим більше вони наче як більше заслужили з точки зору командного чемпіонату України. І так, щоб було все по-чесному, і я, ну, я повністю підтримую це рішення, було б за 4 дні, до змагань, було вирішено провести контрольне тренування, тест, і хто на ньому переможе, той і біжить в естафеті. І хлопці пробігли швидше, і ну, дуже добре, як на мене, я вважаю, що це дуже правильно, що прийняти рішення, навіть, якщо чесно, ну, я в цьому легко можу признатися, що було б просто справедливо навіть дати їм ці місця, тому що, ну, дійсно, я там чим міг допоміг на відбірковому старті, а хлопці молоді, можливо, це в них там перше з там багатьох Європ, і, ну, круто, коли є можливість, коли є собака під столом. Так. Продовжуємо. Стартуємо. І круто, коли є можливість спробувати себе на такому чемпіонаті, де який є великим, відповідальним, але де, в принципі, всі розуміють, що там команда там не призова, не з претензіями на фінал десь, можливо, якби це не звучало, але ну, всі розуміють, в кого який рівень. І дійсно круто, що молоді хлопці проявили себе, спробували. Через 2 роки, дай Богу, вони вже прийдуть більш готовими, морально, в першу чергу, до цього всього. А я, зі свого боку, як старший товариш, десь чомусь навчив, щось показав, і мені дійсно в цій ролі було приємно себе відчути. Це для мене був теж новий досвід. Я зрозумів, що нічого страшного в цьому немає. Дійсно, я вже, слава Богу, зі своїми, як зараз модно, пропрацював свої комплекси. І я готовий їхати запасним. Але знову ж таки, стосовно моїх складних відносин з Олімпіади, зараз, ну, на момент, коли цей запис цей вийде в інтернет, то вже чемпіонат закінчиться наш, але зараз я не знаю, буде я бігти чи ні, бо в мене трохи болить нога, і це заважає мені. Буквально я отримав травму 3 дні тому і не знаю, чи буду виступати. Але знову ж таки, ціль на чемпіонат, знову ж таки, ще є, не буду казати, була вона, ще є, потрапити в цю трійку запасним і поїхати на Олімпіади. Але вже що буде, то буде. Ти розкрився і, мабуть, і був як командний гравець, естафетний гравець. А що тобі все ж таки більш до вподоби? Тому що ти відпрацьовуєш там офігенно круто, викладаючись на 800, і в естафеті, як можна побачити, теж. Що тобі до душі більше? Ну, звичайно, естафета. Естафета? Ну, звичайно. Якщо говорити про спортивні амбіції, то, звичайно, естафета – це не так цікаво, тому що це все-таки ти в команді. Це не тільки твоя реалізація, не тільки твоя заслуга. І саме це спонукало мене свого часу там перейти на 800, щоб спробувати все-таки в особистому виді. Але, звичайно, з точки зору командного духу, адреналіну, куражу, ну, естафета – це топ. Ну, це взагалі, це хто бігав, навіть хто дивиться, я думаю, що, ну, багато людей погодяться, що естафета – це, ну, одне з найцікавіших видовищ в легкій атлетиці, тому що це завжди якийсь хаос, завжди якісь сюрпризи з цими паличками, передачами. Тобто, взагалі, в чому проблема легкої атлетики? Вона не дуже цікава, бо все дуже прогнозовано. Є лідери, там, якщо виходив у Сейн Болт свого часу, там, чи Карсен Вархольм, там, чи я не знаю, хто там ще, то, типу, ну, що ти не роби, ти його не обженеш, правда? Бо він сильніший. Типу, у футболі там завжди може бути штанга, може бути якась контратака, і може бути ще щось. І це дає оцей сюрприз, знаєш, елемент несподіванки. У нас його немає, а в естафеті його набагато більше. Тому я думаю, що, ну, знаєш, буває там навіть один етап, навіть от у нас там біг Саша Погорілко, перший етап виніс всіх в одні ворота. Всі думають, вау, у нас призова естафета. Я вже думав. Так. Ми пилали на першому етапі, поняв, ще 3 хвилини бігти так. Всі. Але дійсно часто в командах так, бо це не те, що там, це навіть на камінь наш біг там нашої команди, бо дійсно це нормальна ситуація, коли є лідери, є слабіші учасники, слабкіші, яких розставляють по етапам по-різному, і це, ну, дійсно цікаво, а зараз цим міксом то ще цікавіше, бо там на перших порах було, ті хлопці проти дівчат бігли на одному етапі, і взагалі там казна, що відбувалося, і, ну, я думаю, це цікаво. Скажи, ми говоримо про змагальний процес, а як от тренувальний? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про любителів, а вони часто приходять, ну, починають тренуватися, для них біг – це є монотонна така штука, і вони, блін, за що люди, типу, люблять біг, потім він для них якимось чином розкривається. Чи вважаєш ти от свій тренувальний процес монотонним, таким сумним? Ні, однозначно ні, бо, по-перше, я ходжу туди з собакою, з дитиною, і це вже відкидає всі ці. Циганським табором ми саме йдемо на тренування, і якби це вже не може бути сумним і нецікавим. Ну, плюс, дійсно, ну, зміна локації, знаєш, постійна зміна діяльності, ну, ми ж не тільки бігаємо, бо мені часто кажуть люди там,
Що, по стадіону бігаєш? Що, бігаєш по колу, типу? Та, по колу. Тут таке питання сформовано. Або, типу, скільки кіл пробіг сьогодні, чи скільки кілометрів, там, або скільки кілометрів пробігаєш? Ну, знаєш, такі, скільки я... сотку біжиш? Так, там це взагалі класика, типу, так, скільки біжиш сотку. Але, ну, дійсно, це ж і стрибки, і штанга, і якісь загальноукріплюючі вправи, і бігові, і швидкий біг, і повільний біг, і довгий, і короткий, і взагалі все, що завгодно. І там всякі розтяжки, йоги, не знаю, ну, дуже, дуже багато всього. І... А от що тобі найбільше і найбільше подобається в тренувальному процесі, і що найменше подобається в тренувальному процесі? Подобається, от, коли тренування, якась там жорстка робота, так, ти прийшов, шарахнув, там, полежав там 5 хвилин, там, чи 10, чи 30. Доволі пішов. 30, встав і пішов. А не подобається, коли, знаєш, багато тих дрібних якісь там прокачки, теста. Я розумію, що це все треба. Це витривалість ще така не любить. Ну, так, так, ну, я такий на 400 не сильно люблю. Це, знаєш, коли ти... Не подобається, коли тренування 3,5 години. Ти прийшов, ти там зробив штангу, потім щось там розбігав, потім щось там пострибав, потім щось там ще. Оце такого, чесно, не люблю. Але я розумію, що десь іноді це теж має бути присутнє. Але, чисто для себе, мені подобається. Прийшов 2 години інтенсивної роботи і пішов. Ну, так набагато... Так набагато. Uh-huh. А взагалі саме класно, це темповий крос. Ти 25 хвилин там витрачаєш за день, але при цьому ти отримуєш видихся. Типу, та, велике навантаження там, і це дійсно. Ти є частина бігової спільноти, але професійною. Чи є в тебе коло однодумців з любительської сторони? І як ти вважаєш, що взагалі бігова спільнота тобі, от як спортсмену професійному, дала, дає? Можливо, якісь корисні контакти, чи знайомства, чи будь-що? Чи просто ти сформував на цьому себе? Так, оце, бо та це прям ти як систематизувала мої думки, що я на цьому сформував себе дійсно, бо я в спорт, скажімо так, я випадкова людина в спорті, абсолютно, або, знаєш, зальотний чувак, як то можна сказати. А ти в молодіжці, так, прийшов до? Ні, я прийшов 17 років, але знаєш, як там буває часто, каже, там я прийшов там в 17, а перед тим там. Просто 2 роки там тренувався там в школі, там у якогось там свого тренера. То я, типу, взагалі нічого не робив. Я прийшов в школу взагалі там, ну, я, точніше, прийшов після школи, я ні разу не виступав на шкільних змаганнях, ні на яких там, ні бігав, ні там футбол, ні баскетбол, нічого. Тобто я прийшов 17 років от з нуля просто. Біг мене сформував повністю як особистість, я тому завжди часто, ну... Завдячуєш? І завдячую, і завжди, коли мене запитують, наприклад, там, молоді батьки, там, яких я зустрічаю, а що, чи в спорті, чи корисно це для діток, там, чи не зламається. І що ти кажеш? Ну, типу, я завжди кажу, що так, однозначно кажу, що, ну, спорт це завжди в плюс, не тому, що там ваша дитина стане чемпіоном, там, може і не стане, і, скоріше за все, вона не стане, але ті якості, які ти отримаєш завдяки спорту, ну, вони, ну, дійсно, дійсно дуже допомагають по життю. Це там якісь лідерські якості, самовпевненість, а впевненість в собі, бо, ну, в мене цього не було взагалі. Я був дуже, ну, не те, що закомплексованим, але, знаєш, закритим. Таким, ну, не закритим, а, ну, невпевненим в собі, просто невпевненим в собі. І, типу, ну, багато чого, ну, там якась там справедливість, то хоч, ну, там спорт не сильно справедлива штука, але такі види, як наш, коли тебе є там секунди, є дистанція, ну ти не можеш пробігти погано і перемогти, типу, ну, точніше, можеш, але якщо в тебе високий рівень перед цим був, то на який ти теж там вийшов. І якби це, ну, модель якась там, особливо мені це подобається 400 метрів, бо 400 метрів – це сама справедлива дистанція на планеті. Бо сама справедлива? Однозначно, так, бо немає якихось тактичних оцих моментів. Знаєш, ти 800 побіг перший, пробіг 700 метрів, тебе все обігнали, ти прибіг останній. Типу, і це прям класика-класика. Якщо немає пейсмейкера, то, ну, якісь, або ти готовий бігти швидко, всі побігли на тактику, ти побоявся починати, щоб не було цього першого прикладу, програв тактично. На спринті там ти вийшов там, не знаю, проспав старт, все, нема далі сенсу бігти, ти вже програв, ну, 100-200. 400 став, саліла потім. Стрибнув яму, там, я не знаю, ти готовий, тебе сьогодні вітер -3, типу, що ти не стрибиш? Або +3 і не зарахуй твій результат, або +2,1, тому що там +2,0 ще рахується, 2,1 вже не рахується, але ж, ну, ти ж не став від цього слабіший. А 400 метрів така дистанція, де є час провтикати старт, все одно ти потім нагребеш там своє, і, ну, мені вона дійсно подобається, і... Мені чому іноді важко на 800, бо я, типу, в себе в голові, я сформований 400-метровик. Типу, от у мене є якісь там свої, як паттерни зараз, так, модно казати. Модно казати. Та, я трошки готувався, навчився таких молодіжних словечок всяких, коли сюди йшов. Правильно. Є якісь паттерни, які ти виконуєш і отримуєш результат. На 800 така не канає взагалі, тому що кожен раз по-новому, все кожен раз якась динаміка, той перечепив, той зачепив, той десь там вітер, той десь там пейс втік, той пейс під ногами плутається, і постійно на 400 метрів ти вийшов, в тебе є своя програма, своя якась послідовність, алгоритм, і ти її виконуєш, і в залежності від готовності отримуєш результат. Це мені дуже подобається,
І вважаю, що так, дійсно біг мене сформував. І ну, стосовно якихось контактів з любительським спортом, я так не скажу, що я прям супер. Ну, звичайно, в мене є там багато знайомих, але щоб це якось прямо на мене там впливало, чи я впливав на них, такого ні. Але от для прикладу я можу навести приклад своєї дружини. От вона іноді по можливості намагається брати участь в якихось пробігах, якщо там вона попередня. А вона загалом фотограф, я знаю, спортсмен. Та, вона фотограф, екс-спортсменка. Вона кандидат в майстра спорту з бігу на 400 з бар'єрами. А не так? Та, вона була там, та, мабуть, і чемпіонкою країни була по своєму віку. Це юнаки, юніори, це все вона цей вік. І вона і на міжнародні змагання виїжджала там пару разів. Тобто вона була в обоймі національній збірні по цим віковим категоріям U18, U20. І познайомилися ви в межах легкоатлетики? В межах сумського легкоатлетичного манежу, приблизно. Туди-сюди, направо, наліво. До 2015 року вона бігала і зараз працює фотографом уже. І таке, до чого це все почав, до того, що от вона іноді бере участь в цих пробігах, вона там половинку навіть один раз бігла на півмарафон. І коли я перший раз прийшов на ці змагання їхні, подивитися, просто її підтримати, ну я був чесно вражений цій атмосфері, настільки там все, знаєш, від душі, настільки дружня, настільки всі радісно чекають того старту, бо у нас типу старту радісно ніхто не чекає на змагання, знаєш, це все. Я бачила. Це все, мандраж, пульс, все, а там оця класна ця атмосфера. І я навіть в цьому році вперше в житті мене так співпало, що в мене був по плану темповий крос. І проводились прямо на тій же локації, в той же час, от прямо прийшли, і там от змагання, там де крос, власне, теж крос, як треба. Я там взяв, став, побіг з ними, ну, переміг. Я не відібрався, але переміг. Це була моя перша перемога за останні півтора роки, я був радий. Тому це, ну, дійсно, ну, це дуже класне. Угу. Ком'юніті, я продовжую використовувати модні словечки. Дуже, дуже класна спільнота. У нас модний подкаст, у нас нелегка розмова. Так, і дуже класна спільнота, яка дійсно надихає. Я дуже розумію людей, які туди йдуть. Навіть там, ну, це питання не про швидкість, не про результати, про а дійсно атмосферу. Про атмосферу. Ти класно проводиш час, ти стаєш кращим, ніж ти був вчора, ти стаєш здоровішим, ти знаходиш однодумців, і ти отримуєш, головне, ти отримуєш мотивацію, яка поширюється не тільки на те, що я прийду і ще раз пробіжу, а мотивацію піти на роботу, там, я не знаю, там провести час, mm-hmm. там, ну, ти отримаєш класний заряд, який ти можеш використати на будь-яку сферу якби свого життя. І, власне, так десь я бачу і свою спортивну кар'єру. Це класний заряд, який я потім кудись, може, використаю, якщо получиться. Повертаючись знов до змагальних питань, ти часто їздиш, ну, відносно окей, відносно часто їздиш на комерційні старти. Хто оплачує тобі ці поїздки? І я знаю, що в тебе є загалом якийсь спонсор. Можеш розповісти от про це? І чи є по факту така плата, чи ти сам все вивозиш, щоб набувати досвіду за кордоном? Та, ну, давай так, вже в 34 роки досвіду набувати, вже, мені здається, вже треба його треба трохи цей досвід вже якось кудись вже розкручувати, приткнути вже кудись і використати. Так, використати. Але дійсно я займаюся цими стартами сам організацією. Раніше ці старти називали комерційні старти, була така ця, бо ти типу їдеш, заробляєш гроші. Але я зламав цей стереотип, я їжу і витрачаю гроші. Плюс немає. Ні, насправді раніше в мене були менеджери, коли я бігав 400 метрів, перейшов на 800, були менеджери з інших країн, з Латвії, з Угорщини. Але якось, знаєш, от часто бувало, от не вистачає стартів. Це взагалі така проблема, ну, дуже життєва для наших спортсменів. От не вистачає стартів. От десь іноді форма класна. От зараз би мені старт, а його немає. І ти біжиш, той контрольне тренування, дійсно тримаєш сильні секунди, але вихлоп в нікуди. Потім йдеш на старт, а форма вже трошки відкотилася. Знаєш, взагалі, як це все працює? Тобі все оплачують організатори. Все це мається на увазі. Переліт, готель, харчування, так, якісь там місцеві там ці. Якщо ще пощастить, ти нормально пробіжиш, то ти ще там і заробиш. Але ну, на 800 метрів зараз така конкуренція, що от у нас раніше на 400 як було? Ти приїжджаєш, там є три сильних спортсмени, там три призових місця, умовно. Приїхав там, ну, інші там якісь місцеві. То на 800 там може бути, наприклад, три призових місця, приїхало 20 чоловік, типу, там, mm-hmm. міжнародного рівня, бо така дистанція зараз, вона дуже на ходу, дуже виросли результати, і сама така середньовицька спільнота, вона дуже специфічна, бо люди, от спринт, він більше такий, знаєш, я, типу, безкоштовний, я не поїду. Отак, да, ну, це типу, про спринт реально. Це, при всій повазі, це не те, що там, я сам там зі спринту прийшов, і я раніше думав, ну, що, куди я буду їхати, якщо мені за це не заплатять, ну, навіщо, типу, ну, краще я там дома посиджу, тренування зроблю. Це специфіка діяльності, тому що те, про що я казав раніше, дуже багато збиваючих факторів на середній дистанції. І всі шукають гарний старт, щоб не було вітру, щоб була сильна компанія, щоб було небагато людей, щоб був гарний пейсмейкер. І от
ці люди, це, знаєш, як шаряться по Європі, шукають ці старти, десь там біжать по якимсь там кущам, там, я вибачаюсь, незрозумілі якісь стадіони, незрозумілі якісь місця взагалі, але вони там біжать постійно, там ці результати всі один одному допомагають. Там. Я почав все більше організовувати цих змагань, бо я зрозумів, що тільки я можу собі влаштувати цей календар, який мені треба. Я побачив, що це все не так важко. Там рівень англійської в мене, якби, не скажу, що там високий, але він достатній для, для того, щоб вести адекватну кореспонденцію по електронним поштам. Mm-hmm. І якби старт за стартом, один раз спробував, два рази спробував. І я зрозумів, що в якийсь рік, я зрозумів, що це був 22-й рік, це почалася вже війна. І в мене ще тоді був менеджер з Угорщини, в мене був тоді ще адекватний результат, якби заявочний. І в кінці сезону я просто так сів, порахував, що я зробив сам стартів на один більше, ніж мій зробив менеджер. Я зрозумів, що в мене було б... Що ти і сам, якби, так, нормальний так. менеджер. І два роки поспіль я отримував саме найкращий результат сезону на тих стартах, які я робив сам. І в Олімпійський рік, і в післяолімпійський. Угу. Я зрозумів, що якби я цього старту собі не зробив, то в мене, ну, я б ішов би взагалі в наступний сезон з набагато, якби, гіршим ставленням до себе. Бо я б, ну, я думав би, та я там пробіг там 1:48. Ну, це мій рівень, так? Mm-hmm. А так я знаю, що мій рівень вищий, бо я там пробіг 1:46, там умовно, там 80 в 21-му році. І я почав займатися цими стартами. Ну, потім для мене стало, ну, таким, скажімо, відвертим відкриванням, так, що багато, ну, організатори ведуть на зустріч, там, наприклад, з сім'єю, приїжджай, там, ми поселимо, там, іноді за дорогу платимо самі, звичайно, ну, за більшого, точніше, завжди. Окей, окей, не будемо тут фантазії робити. Але дійсно, там, часто поселяю з сім'єю, ми, знаєш, спробували їздити з сім'єю, це теж сподобалося, звичайно, це затрати, це там, ну, на цьому ти не заробиш, але дійсно, це те, про що я буду згадувати, знаєш, на старості, коли ми там їздили, ну, в молоді роки, там, класно проводили час, і паралельно я ще і реалізовував свої якісь амбіції при цьому. Тому дійсно останні 3 роки я їжджу сам і вже так потрошку допомагаю іншим атлетам, іншим спортсменам до мене звертається все більше. В мене все більше контактів з'являється, в мене все більше виходиться роботи. Мені це дійсно цікаво, бо я, знаєш, такий люблю поковирятись там десь в цих квитках, готелях, оці всі двіжусі. Боже, можна я тобі буду платити, щоб ти з мене звідти? Пожалуйста. Ні, це інше. Можу тобі відпустку організувати. Звідти напишу, відпустку можу. Ольга Валеріна, можна мені відпочинок може організувати? Так, і щодо спонсорів, так, це теж була така смішна історія, бо я поїхав на збір, і десь там, щоб не було зайвих питань, бо в мене вже був такий результат трошки просів, я там виставив себе в Інстаграм, що цей збір, ми поїхали у гори у Вірменії, що цей збір за свій рахунок. Тобто мені міністерство зробило документи на виїзд за кордон там на цей період, але ми оплатили його самі. І в мене є такий друг, там Женя, він теж проживає зараз теж у Львові, і ми з ним з одного міста вихідці, і ми з ним дружимо, там ще 2005 року знайомі. І він мені написав, що це якийсь прикол, що як так, що ви їдете за свої. Я кажу, ну така ситуація, зараз війна, немає коштів, в мене немає результату там високого за минулий рік. І він, типу, давайте буду допомагати, знаєш. І от, за що я їм дуже вдячний, що їхня компанія допомогла мені саме минулий рік, бо минулий рік в мене був, ну, абсолютно жахливий з усіх точок зору спортивних. Ну, це були жахливі результати, там, не скажу дитячого рівня, але, типу, ну так, дитячого рівня. Людей, які там з дітей в юніори переходять, так біжать, для них це було б нормально. Типу, і так я бігав. Знаєш, там постійно десь там 12-й прибігав, 15-й, ще там якийсь. І це дуже сильно було по психології. І знаєш, там після. І мені було якби соромно, що тільки люди включилися в допомогу. Боже, це я, карма там, якась. Та. Ну, там я травмувався перед збором, там в мене була там проблема, і через яку я не міг нормально готуватися. Ну, знаєш, на це ніхто не дивиться. Типу, всі думають, ну чувак, тобі 33, ти щось там вже там бігаєш, там все, типу, закінчуй. Ну, закінчуй, ти вже не побіжиш. Я подзвонив цьому Жені, кажу, Жені, давай, кажу, закінчимо, бо, ну, мені, кажу, соромно там брати якісь там кошти на якісь там змагання, на квитки. Але вони мене підтримали далі, він сказав, ні про яке закінчення мови не йде. І навіть тоді він сказав, я вірю, ти будеш там на Олімпіаді в Парижі, типу. І, ну, скоріше за все, я там не буду, але навіть те, що я ще 3 дні тому, до того, як там мене заболіла нога, всерйоз розглядав, можливість потрапити. Ну, як мінімум, я планую бігти 400, не 800, знаєш, значить, я дійсно в це вірю, і дійсно є така можливість. Навіть сама те, що сама така можливість з'явилась, ну, це не в останню чергу, завдяки цим людям теж, знаєш, тому що, ну, вони вірили, знаєш, продовжували підтримувати мене, і, ну, часто мені там пишуть, а як ти шукаєш спонсорів? Бо знаєш, як це виглядає? Це виглядає, типу, що чувак там біжить 1:50, в нього 15 міжнародних стартів, йому хтось там щось там платить, і давайте я так теж зможу, знаєш. Але, ну, по-перше, в мене є заявочний результат високий, там, особистий рекорд, ну, високий там, не супер високий, але достатній. Там в мене є якесь там ім'я вже, яке я напрацював за ці роки, і я кажу, ну, спонсори мене знайшли самі,
а не я їх знайшов, то і стартом займаюся я сам, і часто там... І вам можуть допомогти. Але часто, знаєш, часто така ситуація, та ми готові докласти, а потім я кажу, добре, то стільки-то, стільки-то, а ні, ми не поїдемо. Знаєш, ну, uh-huh. типу, а, ну, а що ви хотіли? Ну, потрібен результат, як би там не було, і потім будуть міжнародні змагання. Тому це така історія часта, але тим не менше, зараз все більше людей їздить, і, ну, мені, я, знаєш, приємно бути корисним в цій сфері, і... Але так, спонсор є, і вони закривають багато моїх питань, скажімо, в плані там, знаю, кросівки, шипівки, якісь там. Ну, коротше, це щомісячна, це щомісячна фінансова допомога, яка йде якби за цільовим використанням на спортивні якісь питання. Тобто це і квитки, і ти казав про підтримку от від спонсорів, там, умовно, від друзів, але в тебе ще офігітельна амбасадорська легкоатлетична родина, як ми вже згадали. І Мішка, і собака, і дружина. Ви, типу, всі створюєте образ реально ідеальної родини. Циганської сім'ї, яка ви вічно циганської сім'ї, да. От, але ідеальної, попри все. Розкажи, як вони тебе підтримують, і чому ти вирішив, що... Ну, мені так здається, що Міша може йти твоїми стопами, тому що ти його там на тренування завжди, він з тобою бігає, колодки, не колодки, вже, ну, він завжди з тобою. От розкажи про родину, як вони підтримують тебе. Ну, по-перше, це не я вирішив, я відразу хочу це акцентувати на цьому, тому що, ну, я нічого не вирішував, і він почав зі мною ходити на тренування, і він почав проситися зі мною на тренування. З цього все почалося, бо раніше я думав, ну як, ну яке тренування з дитиною, ну, сама розумієш це. Але якось, ну, по-перше, у нас був досвід, взагалі я, у нас там теж є собака, у мене далматин, дівчинка, і, ну, це типу як репетиція дитини, як би там не було. Ти її навчаєш, ти проводиш на неї час, темпо, ти чув? Репетиція. І цей, ми брали з собою на збори, ми приїжджали в Чорноморськ з нею, там, вона бігала з нашої всієї збірни на цій там, Чорноморській така гірка, ой, вибачаюся, 500 метрів гірка, там всі спортсмени її знають. Вона там бігала з нами, знаєш, тренувалася завжди з нами. Всі тренування вона бігала зі мною, я навчив її не заважати, навчив її бігати. Якби вже тоді я зрозумів, по-перше, який в цьому є кайф, я зрозумів, що в цьому є свій прикол. І я зрозумів, що це, типу, і для мене класно, і для неї класно. І, типу, це взагалі прикольно. Знаєш, бо буває там іноді на тренування приїхав без тренера. Буває таке, що там сам робиш, там важко. Але, типу, ти вже собаки там підморгнув, там, знаєш, якесь там це, і переключився трішки, і це все набагато легше. І я зрозумів, що цьому немає нічого страшного. І коли син почав підростати і проститися зі мною, перші рази було, мабуть, йому було півтора роки. Це да, так, півтора роки йому було, це перший раз, що він залишився без мами на тренуванні. От ми спробували, в мене було легке тренування, я кажу, давай спробуємо, кажу. Якщо чесно, тренер прогойдав його на гойдалці, все тренування, я бігав сам, це було в Мукачево. Але, тим не менше, вже якби така галочка була поставлена, знаєш, тренування без мами, дан. Типу, що ми це зробили. І так потрошку, і дійсно він зараз дуже любить тренування. І, мабуть, це, знаєш, як часто кажу, це єдина дитина, яку я знаю, який вчора йому Аня Рижикова подарувала естафетну паличку, і це для нього більше щастя, ніж футбольний м'яч, умовно. Тобто він теж любить футбол, любить м'яч, але, типу, ну, там я все-таки паличка дізнався, там, знаєш, в 17. Ну, може, не в 17, але 15. То він бігає з цією паличкою, бігає з колодок, і йому це все подобається. І дійсно родина мене дуже підтримує. Перш за все, підтримує в якому плані, що ніколи немає цього. Давай ти все одно вже там краще не побіжиш, більше не заробиш, давай вже потрошку рухайся. Навпаки, там, коли є питання, там кажу, та блін, я там кажу, старт гарний, там гарні умови, гарний стадіон, але все за свій рахунок. Навіть зараз у липні в мене є такий старт запланований. І я знаю, та, мабуть, не поїду. Знаєш, дружина завжди, та їдь, типу, їдь, бо потім будеш шкодувати, їдь, потім якось там. Розберемося. Розпетляємо, та якось вже потім вирішимо це питання, закриємо. Ми от навіть кроси, ми там часто бігаємо. Ми там, коли кроси, взагалі саме наш класний такий сімейний час, бо це я біжу, собака біжить, дружина йде на велосипеді, там Мішка сидить на рамі, біжить собака, там я біжу, і це дійсно, знаєш, так. Це вас вигуляє. Це дійсно. Ти по всій родині реально вигуляєш. Ну, це дійсно, там, знаєш, ми там біжимо 8 кілометрів, 10, 12, типу, і це дійсно прикольно, бо, ну, а потім так, знаєш, навіть ми раз говорили, я кажу, ти знаєш, ми так уже до цього звикли, кажу, але я жодного разу не бачив таких інших людей. Кажу, мабуть, це виглядає трішки якось дико. Кажу, бо реально я жодних таких не бачив, щоб це прям всім цим кагалом, кудись там бігли. А ще, знаєш, прикольно іноді, коли швидкий крос. Ми там стоїмо таке місце, ми там такий сосновий лісок. Ага. Ми, знаєш, вибігаємо з цього ліска. Я біг, ну так, хто бігає, розумію, я біг в темпі на 3:15. Тоді я біг. Тобто, це не швидко для стадіона, але для громадського міста це, типу, ненормально, так? Там, а там таке природа, там людей. Я просто уявляю цю картину, так. Собака з висунутим язиком, дружина Мішка на раз. Це так і було. Вилітає собака, знаєш, з язиком, вилітає дружина на велосипеді, знаєш, біжу десь там я, і там стоїть жіночка, яка була з дитиною з Йорком, собака, вона так Йорка підняла, Йорк повис на поводку, так, дитина так за серце схопилася, ми там, правда, ми вибачилися, на ходу знову ж таки, на швидкості 3:15 крик.
крикнули «вибачте» і поперли далі. Потім додому прибігаємо, кажу, ну, мабуть, це не є нормальним, така поведінка, я кажу, в громадських місцях. Не зразково. Так, не зразково, скажімо так, як мінімум. Але от про зразковість. Мені взагалі здається, що у вас реально, от я вже казала, зразкова родина, і я пам'ятаю, коли ми з Мішою хотіли записати маленьке інтерв'ю, там прикольно вийшло, він дуже спочатку відмовлявся, але на наступний день пообіцяв мені, сказав, що обіцяю, запишемо інтерв'ю. Я вибачаюся, ти тут мала сказати, підписуйтесь на інстаграм-канал. Підписуйтесь на інстаграм-канал, та, воно є в Укрплюсі, колокольчик, і він продзвонить. Так, і на наступний день він знов там став плакати, виридувати, що не хоче, але ви принципово прям сказали, що ні, Міш, ти маєш це зробити. От є якісь твої, може, секрети, якщо до родини перейти, принципи виховання, чи ти просто на справедливості, на такій чесності виховуєш голову? Ну дивись, якщо брати цей конкретно приклад, ну ми заставили не тому, що треба зробити інтерв'ю, а тому, що він пообіцяв. От, я про це і кажу. Це дуже принципово. Ну, будь-які інші батьки сказали, блін, ну він теж сьогодні не хоче, сорі, іди гуляй і знімай спортсменами. Ні-ні, я, ну він вже просто, скажімо так, це вже не той вік, коли він цього не розуміє. Уже йому 3,5, і він це вже розуміє, і жодного разу за ці 3,5 роки я його не обманув. І він це знає, що якщо я пообіцяв, я зробив. Якщо я не зробив, я завжди поясню. Ну, наприклад, там, я тобі куплю в магазині там, після тренування щось, так, магазин закрився, там, бо ми там довго тренувалися. Таке буває. Але я пояснюю, що ми не встигли, бо тато робив те, тато робив все. Але ми не встигли, але завтра ми це зробимо. Типу, таке буває. Так само і було і там. Він відразу не захотів, сказав, зроблю завтра. Це були його слова. І він сказав, ні, тато, я не хочу давати інтерв'ю. Все, питань немає, його б не було. Але він сказав, я зроблю завтра. Завтра прийшло, і я розумію, що якщо десь я покажу, що я так роблю, що я сказав і не зробив, то буде і він так робити. І якщо так само він зробить так раз, він зрозуміє. Робоча схема. Фішка працює, робоча тема, так. І тому я на цьому, ну, і це ж було знову ж таки, це було, ти сама це бачила, без агресії, без якогось там примусу, тобто це простими словами пояснили йому, і він це зробив. Ну, а щодо родини, ну, мабуть, ну, я, мабуть, так, без зайвої скромності можу сказати, що в нас ідеальна родина, і Так не кажеться, так не здається, так дійсно є, і ну, я дійсно дуже цьому радий, бо ну, так якось ми змогли побудувати таку модель, знаєш, де всім, всім зручно. Є питання про те, що для тебе буде після спорту? Ну, колись, типу, професійна... Не знаю, бо це всі запитують. Знаєш, мені дуже подобається така фраза, чим я частіше про це думаю, тим, це сказав теж спортсмен, якому вже там було 36, і він сказав, чим частіше я про це буду думати, тим це цей момент швидше наступить. Так? Uh-huh. Ну, тобто я дуже цього не хочу, якби не хочу притягувати цей момент сам, він все одно наступить, але типу... Ні, ну бігати можна вічно. Ні, ну, майже. Але платити тобі за це завжди не будуть. Так. Давай так. Зараз не особо платять, а там пізніше. Так, я однозначно я не хочу займатися ветеранським спортом, якимось я не настільки. Я, знаєш, ну, я люблю цей біг, але типу не настільки, щоб прям там десь змагатися. У мене є мої відміряні роки, за які я хочу реалізуватися по максимуму. Ну, наприклад, я там пробіг 400 метрів найшвидше там за останні 7 років. Тобто я розумію, що там питання не в віці, питання в правильній підготовці, знаєш, це все можна розтягнути. Тому я не хочу про це думати. І взагалі так по життю десь, мабуть, це неправильно, бо я розумію, що правильно все планувати, покроково, короткострокові цілі, довгострокові цілі. Але типу, по-перше, ми живемо зараз не в тій країні, не в той час, щоб цим займатися. Знаєш, може завтра прилетить ракета, нас нашої ідеальної родини вже не стане. Знаєш, це можливо, ми живемо там 30 кілометрів від кордону, тобто, ну, це по-перше. По-друге, я ніколи не вмів планувати, я завжди імпровізував, знаєш, ну це дійсно завжди на ходу з'являлися якісь такі ідеї, і, типу, вони завжди спрацьовують. Підтримуються. Так, нема мене такого, щоб я це, знаєш, щось придумав, щось зробив, і, блін, не треба було. В основному це завжди спрацьовує, і я так думаю, що я десь якась можливість підвернеться, я щось придумаю, щось знайду себе, але, тим не менше, паралельно я вже зараз там менеджерською діяльністю займаюся, там, десь там в голові там нікого не треную, але там часто в голові там думаю, там, от що б я там зробив наступні там 2 тижні, так, 3 тижні. Позвонив тренеру, він там дав план, хоп, співпало. Знаєш, я думаю, що все буде добре. Ти сказав про війну, чи можеш ти сказати, що війна кардинально впливала на твій розвиток в легкій атлетиці, чи ні? І загалом, що війна зараз впливає на розвиток легкої атлетики, попри те, що Я на всіх подкастах кажу, у нас все нормально, ми робимо, у нас все нормально. Та насправді, ну якщо ну, психологічно, звичайно, впливає на всіх. Ну, і на легку атлетику, і на легкоатлетів, і ну, якби в країні війна, про що тут говорити взагалі. Якщо чесно, те, що взагалі ми продовжуємо виступати, це для мене ну, новина. Я не чекав такого, чесно. У 22-му році я подумав, що все, ми вже закінчили. І коли ми виїжджали з міста Суми, я там залишив усі свої речі, там шиповки, кросівки, не знаю. Я був впевнений, що все. Типу, ну, я почав тренуватись без віри в те, що якийсь там сезон буде. Просто, щоб щось робити, якісь там
знаєш, не в телефоні новини дивитись цілими днями там. Але стосовно легкоатлетики в цілому, ну якщо чесно, ну нема мене враження, що прям це кардинально впливає. Як ти кажеш, все нормально. Можливо, не все нормально, десь можливо якісь моменти є, але в цілому, ну, ми функціонуємо, і це вже добре. Команда виїжджає там на міжнародних змаганнях, ми беремо участь, беремо там якісь медалі. Там, ну, не я особисто, але інші атлети там, десь там якісь там менших змаганнях виїжджаємо теж. І, ну, знаєш, я так іноді применшую там це все значення, коли там, те, що ми там поїхали, там якісь там змагання там невеличкі, десь там щось там пробігли, знаєш, якщо ще там в призи не потрапив, десь там щось не склалося. Але дійсно часто це підходить діаспора, підходять там якісь там жінки, які виїхали, там, дякую, там, ну. І, знаєш, в мене був там один раз такий випадок, я був на змаганнях в Німеччині, і на трибунах сидів якийсь чудак, я не знаю навіть, хто це був, він був з прапором України і з прізвищем Гуцел, тобто людина наклеїла прізвище це, а я тоді був якраз з травмою, коротше, там був жахливий стан, я там останній прибіг, і, якщо чесно, я навіть не знайшов собі сил знайти його після змагань, бо мені було соромно, знаєш, бо я прибіг прямо останній, типу. Але дійсно такий момент був, знаєш, і, ну, якщо людина це зробила, значить для неї це важливо. Значить, це не тільки для себе важливо, для мене, точніше, там, чи для будь-якого спортсмена. Тобто ми дійсно якусь там приносимо якусь там, не знаю, радість, не радість, але відчуття якогось там близькості з домом, так? Що от є команда, є там. Угу. От так само в Римі було, на чемпіонаті Європи приходили, люди там дивилися і. Ну, а коли ще там, так як Ярослава перемагає, там, чи там ще хтось інший, там, то, ну, це взагалі круто. Чому ні? Як ти вважаєш, що важливо отримувати спортсмена молодому чи взагалі будь-якого віку від федерації, від збірної, від тренерів? І це, мабуть, відсилка до нашої розмови про повагу. От, що би ти міг про це сказати? Тому що, ну, це важливо, типа, дуже важливо, і хочеться донести цю думку до і тренерів, і до спортсменів. От я би хотіла це вичувати з того. Людське відношення. От в першу чергу має бути людське відношення і відчуття, що ти потрібен. Тому що у нас, на жаль, з цим іноді бувають проблеми, і іноді дуже знецінюється робота спортсменів. Просто для прикладу відношення, так? От для мене стало відкриттям те, що, наприклад, от після минулого року, так, от як у нас відбувається, ну, це знову ж таки, кожна людина якби свої приклади наводить. Я розумію, що там це там мої проблеми, що я там десь пробіг чи не пробіг. Але, типу, от я минулий рік погано виступав, у нас вдома я вже все, я вже списаний, забутий. Типу, цілий рік я там сидів у Сумах, ні з ким не було в мене зв'язку. Я закрився вдома, готувався, повернувся на якийсь рівень і зараз виступаю. І, тобто, контакти майже обрубалися з нашим керівництвом, з нашими, ну, скажімо так, якісь там особисті ще там контакти тримались, і це, в принципі, наче як нормально, бо там я віковий спортсмен, є молоді, те, наче як нормально, так наче має бути. Але тим не менше, коли я почав писати на змагання організаторам, я був впевнений, що мене ніхто не покличе, бо, ну, блін, на 50 це рівень, ти сама розумієш, на 800 метрів це не те, що не рівень міжнародних змагань, а це взагалі навіть не рівень українських внутрішніх змагань. Але тим не менше, всі мене запросили, ті, хто були в минулому році, всі були раді бачити, всі все оплатили. І, знаєш, це see you next year. Типу, що, типу, мій паспорт бачив, типу, дай Бог дожить до наступного року. Але всі, типу, приїжджай з родиною, ти що, ти так класно відпрацював, все буде нормально, все буде добре, навіть якщо там погано пробіг, все буде добре. І от я мені не зовсім зрозуміло, чому людина чужа, яка витрачає на мене свої кошти, свої там чи спонсорські, навіть якщо не свої, але вона могла їх витратити на іншого спортсмена, який прийде сильніший. Знаєш, і, типу, це там в 22-му році це працювало так, що це Україна, ми допоможемо, війна. Зараз, типу, всім по барабану. Вже всі про це в Європі, всі про це забули. Раніше це було, ну, мільйон інтерв'ю, там, тебе все питають, зйомки, все, бо це було от. То зараз, типу, всім по барабану. Ніхто не запрошує тебе, бо ти українець, типу, ну, або, як мінімум, не через війну. Але, тим не менше, з усіх стартів я там від'їжджаю там з прекрасним настроєм, з відчуттям потрібності, з відчуттям того, що я щось там корисне цим людям зробив, там вони допомогли мені. І це якось так проходить. Знаєш, як от ми приїхали, разом зробили спільну роботу. То, типу, от у нас я цього, на жаль, не завжди відчуваю. Знаєш, і я думаю, що багато спортсменів теж зі мною погодиться, що іноді хотілося б просто не треба там нас там, знаєш, возносить там кудись там чи підносить. Всі. Типу, спортсмен сам себе закопає завжди, спортсмен сам себе прискіпливо... Там вистачає. Так, сам буде копатися в себе в голові, там, сам до себе буде прискіпливо відноситися, сам собі знайде мільйон там проблем, і, типу, не треба це ще більше, як врушить, знаєш, і десь якась елементарна підтримка, десь елементарне нормальне відношення, воно трошки допоможе, а так, типу, і так все погано, і, знаєш, і ми, типу, зробимо ще гірше. Це добивається. Ну, не спеціально, може десь не спеціально, я розумію, просто десь своє бачення, можливо, там, у одних людей своє бачення спортсменів, бо, ну. Так, це відсилка до того, що реально, я думаю, в умовах
Та й загалом, Боже, це має бути до всіх людське ставлення, тому що... Так, це не стосується спорту, звичайно. Так, да, просто. Знаєш, ми от тепер спонсора запитувала, от у мене буквально позавчора була зустріч з цією командою, з цим своїм другом, із його своїми співробітниками, я був у них на офісі, ми спілкувалися, 3,5 години ми спілкувалися, і потім ми вийшли, і ми так між собою вже в розмові, я кажу, настільки однаково все працює насправді. У бізнесі, у спорті, у людських відносинах, всередині сім'ї, про яку ми говорили. От настільки є, в принципі, якщо ти їх дотримуєшся, все буде те нормально, знаєш. І от настільки це іноді мене так дивує, що, правильно, як ти кажеш, що це не тільки спорту стосується, якщо це буде загалом, так само в масштабах країни нашої. Так, в нас же ця проблема, що я сказав, ну, можливо, там комусь здається, що це не проблема, можливо, хтось вважатиме, що я не правий, але, як на мене, це ж є в усіх сферах, правильно? В нашій країні у нас немає, ми не можемо назвати наше суспільство ідеальним. Тобто десь воно працює якось плюс-мінус однаково. Угу. Ну і от хотілося б отримати всім, ми всім даємо в кінці подкасту пораду для любителів, для дітей, які починають своє життя в легкій атлетиці, що би ти міг всім їм сказати? Давай так, якщо абстрагуватись від подій, які ми живемо, від війни, то перше, що я можу сказати, це віра в себе. Знаєш, бо ніхто в тебе не повірить, крім тебе самого. Це по-перше. Якщо не абстрагуватись, то все-таки ми всі розуміємо, який час ми живемо, і ну, який взагалі спорт, яка взагалі легка атлетика, зараз є питання набагато важливіші. За останні дні це вже повторюся, бо я вже цю фразу вже казав, але знаєш, як під час Другої світової війни в концтаборах, коли були євреї, знаєш, як казали, що першими загинули ті, хто вірив, що це все скоро закінчиться. Угу. Потім загинули ті, хто зневірився і думав, що це не закінчиться ніколи. І вижили, і повернулися з концтаборів в більш-менш адекватному психологічному стані ті люди, які були в моменті, займалися типу тим, чим вони могли займатися в даних умовах. І оце, мабуть, я хотів би порадити, як ти кажеш, дітям, батькам, взагалі людям. Займатися тим? Займатися, так, от є там можливість дитині ходити на секцію, нехай ходить, знаєш, ну, хто знає, що буде далі, але не треба відтягувати цей момент, бо от закінчиться війна, і ми щось там зробимо. Ну, типу, якщо вона не закінчиться на 10 років, 15, 20, а тобі вже не 30, а 50, вже наче робити це немає сенсу, так? Тому я побажав би, мабуть, всім, і це взагалі, мабуть, не стосується навіть війни взагалі це стосується будь-якого моменту нашого життя, що дійсно, ну, вміти тут і зараз бути, знаходитись не в минулому, не в майбутньому, а дійсно в тому моменті, в якому ти проживаєш. І я думаю, що це дійсно ключ до того, щоб, якщо не бути щасливим, то як мінімум бути в адекватному стані. І останнє. Однією фразою скажи, за що варто любити біг? За що варто любити біг? Та одною фразою не скажеш. Ну, типу, надо одною фразою. Ну, типу, біг, знаєш, це і здоров'я, це і краса, і молодість, і впевненість, і адреналін. Тобто, ну, я думаю, що просто варто спробувати. От людина, яка спробує, вона зрозуміє, що варто любити біг. Тобто, або зрозуміє, або не зрозуміє. І ти, типу, знаєш, як тренер каже, там умний не скаже, дурний не зрозуміє. Розумний не скаже, дурний не зрозуміє. Так і тут. Ти або це відчуваєш по собі, а може, і не варто любити біг. Може, це я собі вигадав, знаєш, бігаю. І люблю собі. Та я собі, мені подобається і все. Комусь не подобається, і це теж нормально. Типу, якщо людина не займається спортом, ну не подобається людині. Ну що ти зробиш? Якщо її заставити, знаєш, краще їй від цього не стане. Типу, тому вона або подобається, або не подобається. Якщо в мене син скаже, от в мене Мішка ходив на басейн там скільки там місяців. Тобто, я не хочу ходити на басейн, давай зробимо паузу. Ну кажу, давай, раз пауза, два пауза, три пауза. Потім каже, тата, я не хочу більше туди ходити. Все, не хочеш, з тих пір ми жодного разу не пішли на басейн. А він там почав ходити на легку атлетику. Скаже, що не хоче ходити сюди, перестане ходити сюди. Я думаю, що, ну, знаєш, ми можемо моделювати наших діток на дорослих, типу, що десь так воно працює на дорослих, але дорослий собі в цьому не завжди зізнається, бо потреба. Потреба, так. От щось там треба, так. Тому. Клас, друзі, це був подкаст «Легка розмова». Ранкова легка розмова. Зараз я вип'ю кавусик. У нас в гостях був Євген Гуцул. Ми дуже вдячні вам всім. Підписуйтесь на наш Ютуб, на наш Інстаграм, там все є в описі профіль. Я ще не навчилася говорити це так красиво і правильно, як кажуть на всіх подкастах. Ми дуже тобі дякуємо за таку класну розмову, реально. От, і будемо бачитися через 2 дні. Сподіваюсь, на доріжці. Так. На доріжці ще ні, але побачимось.